У музеї машини часу в Дніпрі відкрилась виставка ретро-комп'ютерів та ігрових пристроїв. Гідом тут Сергій, 13-річний екскурсовод із такими іграшками на «ти». Залюбки розповідає про наявні експонати. Это компьютер Корвет 1985 года, создан тремя сотрудниками МГУ ядерно-физического института. Вот это компьютер электроника, к нему подключена приставка Sinclair. Чтобы в нее играть, надо было сначала записать на кассету, а потом вы вставляли кассету в проигрыватель и играли. Там Dendy, там представлена одна игра Contra, а вон там, за мной, там представлены более 200 игр. И вот тут уже более современные компьютеры LG, Smartron и Flatron и Samsung. Є на виставці речі, які школяр особисто не застав. Екскурсовод Сергій Білявцев демонструє нам рідкісний експонат – вітчизняну ігрову консоль радянської епохи. Харківська приставка Еврика – це приблизно така ж приставка електроніка, яка підключена зараз до телевізору, на якій зашита определенне кількість ігор. Це, опять же, тир, це теніс, це банальний біг з препятствиями, там, квадратиком. От із такого розряду ігор в них зашиті. Саме інтересне в цих всіх приставках. Первый советский джойстик, который просто управлялся вот так вот. И вот, вы крутите, и получается ракетка движется по экрану. Раритетні ігрові пристрої музейники шукали по всіх усюдах. Щось знайшли в гаражах, щось їм подарували, щось із власної колекції. А деякі експонати і купували. Виставка пристроїв працює по вихідним – з 10 до 17, коли Сергій не в школі. Відвідувачі зізнаються, прийшли і дитинство згадати, і дізнатися щось нове. Не знаю, зовсім маленька була, пам'ятаю, так упрашувала папу підключити до телевізору ту приставку. Туди в Маріо цілий день просто... Играли. Ну вот Dendy самый большой помню. Больше ни на что не играли. Просто интересно, какие раньше были, какие сейчас. Новое устройство. Приставки я не застал. Ну как, дома у меня не было. Только в клубах ходили. На первый Sony PlayStation Twisted Metal играли. Вот, очень нравилось. Драйвер. Это прикольно, когда новое поколение не забывает историю, точнее, изучает ее. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.